Ускорить приватизацию госпредприятий предлагает президент Петр Порошенко. Соответствующий закон сегодня рассмотрел Национальный совет реформ. По словам главы государства, вопрос этот чрезвычайно важен, и поэтому оптимальный вариант правил приватизации нужно предложить Верховной Раде уже сейчас. Як повітря нам потрібні зростання прямих іноземних інвестицій. Час, коли ми виживали лише на залучення кредитів, завершено. Зараз надходження коштів, більшість надходження коштів мають бути забезпечені у вигляді прямих іноземних інвестицій. Друге, приватизація – це важливий елемент антикорупційної стратегії. Для нас процес приватизації важливий не тому, що нам потрібно щось продати. Нам потрібна міцна, зростаюча економіка. Нам потрібні нові робочі місця, нові технології, новий рівень конкурентної української продукції. І без належного чину інвестицій в державний сектор ми цього не доб'ємося.